Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 11 березня минулого року росіяни штурмували з усіх боків село Мощун, стратегічний об'єкт, який відкривав шлях на Київ. Воно стало місцем боїв за столицю. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний наголосив, що Мощун – це був важливий вузол, який впливав на стійкість всього району оборони столиці. «Київ вистояв, Україна вистоїть. Низький уклін захисникам», – написав Залужний. У річницю важливої дати президент України відвідав невелике село та взяв участь у церемонії вшанування пам'яті захисників України, які загинули під час оборони та звільнення від російських окупантів село Мощун на Київщині. На переконання Володимира Зеленського, битва за Мощун стала одним із переломних моментів історії сучасної України. Він зазначив, що Мощун став невеликим селом, яке стало місцем великої відваги, великого подвигу наших великих людей. Адже більше як 2 тижні поспіль у беззупинних і важких боях захисники України стримували там ворожу навалу та знищували елітні підрозділи десантних військ та морської піхоти Росії. Саме у Мощуні окупанти тричі намагалися здійснити переправу основних сил і прорватися на Київ, однак українські бійці їм завадили і, зрештою, відтіснили ворога та змусили його відступити. І це все при тому, що рік тому Україна не мала сучасних протиракетних систем чи танків. Лише єдність мільйонів українців та їхню готовність захищати свій дім і свою державу. Зазначимо, не так давно головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний звернувся до політиків, які розповідають нібито про зраду та дають експертні оцінки веденню бойових завдань ЗСУ, таким чином принижуючи Збройні сили України. Про це він написав на сторінці у Фейсбук. «Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових місцях, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією світу», – написав генерал ЗСУ. Залужний розповів, що українська армія зупинила противника на всіх напрямках. Збройні сили України завдавали росіянам таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. «Про це знають всі українці, про це знає світ», – сказав він. «Я звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою, ми захищаємо Україну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. Закликаю, не розколюйте державу», – закликав генерал ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!